Пані Павліна папером заклеює вікна в оселі. Сподівається, так їй стане трохи тепліше. Бумагу ріжу, намашую на зверированому склейся звуки. От, бачите? І щоб було тепленько, отаку масцю. На вулиці нині холодно і вогко, в квартирах у містян теж. У Ладижині на Вінниччині 18 тисяч людей після того, як рашисти обстріляли ТЕС, залишилися без тепла. Без отоплення, без води гарячої, у кого бойлер є, то ще може щось, а так нема. Ми вон спимо в одязі. Холодно, дуже холодно. Централізоване опалення було тут у всіх. Місто Ладижин є одним з небагатьох міст, мономіст, які залежать від теплопостачання, яких залежить від роботи теплоелектростанції. Наразі тепло ми можемо отримувати від станції тільки тоді, ну, відповідно і логічно, коли вона працює. Як ви знаєте, 23 числа станція отримала пошкодження в зв'язку з ворожою атакою. Окрім приватних господарств, без опалення і лікарня, аби пацієнти не мерзли, у МОЗ вирішили відправляти хворих за 20 кілометрів до сусіднього Гайсина. Попри те, що електроенергію відновлено, опалювати приміщення вкрай складно. У тому числі не може функціонувати повноцінно лікарня. У Ладижині оголосили надзвичайну ситуацію воєнного характеру. Працюють інженери Вінниця облтеплоенерго, працюють інженери обленерго. Є альтернативні також думки. Тепер слово за фахівцями, але ми будемо намагатися якнайшвидше ліквідувати ситуацію з відсутністю тепла. Нині в Ладижині збільшили кількість пунктів незламності. Тут містяни завжди можуть зігрітися та випити гарячого чаю. В середньому за годину приходить 10-15 чоловік. От буває більше, от в ранішній час, вечірній час люди, коли проходять, вони приходять, зігріваються і людей більше. От. Це на граді вибух був. Я бачила, ці ракети летіли, бо я йшла на почту за бандеролькою йшла, і ця ракета летіла, я упала туди, злякалася, тоді друга, тоді третя летіла. Я посіла, вони полетіли і бачила, як зірвався там вогонь на станції. На допомогу людям прийшли і правоохоронці, відчинили двері місцевого відділку поліції. Як чути? До того ж, щодня об'їжджають одиноких стареньких. Це з поліції вас турбують. Все добре у вас? Вроді все добре. Кромі тепла. Не потрібно ніякої допомоги вам. Телефон заряджений у вас? Так, да, телефон. Зв'язок з рідними, близькими у вас є? Все нормально? Все нормально. Про сигнал повітряної тривоги теж сповіщають. Увага! Оголошена повітряна тривога. Просимо спуститися в укриття. Це просте правило рятує життя. Керівництво області вирішило розконсервувати в Ладижині стару котельню. Кошти на її відновлення мають виділити. Це буде комунальне підприємство, комунальна котельня, яка залишиться на балансі міста. Вона має два джерела опалення і вона буде далі працювати на місто на Ладижинську територіальну громаду. Втім, про конкретні терміни говорити зарано. Єдине, що пообіцяли чиновники, взимку люди не мерзнутимуть. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.